Придушувати протести у Венесуелі відрядили армію. 2,5 тисячі військовиків прибули у штат Тачіра. Минулої ночі там спалахнули заворушення, які згодом переросли у мародерство. Молодики трощили і грабували все на своєму шляху. Як наслідок, від вогнепального поранення загинув 15-річний хлопець. Неспокійно у Венесуелі вже другий місяць. Людям увірвався терпець через економічну кризу, яка відкинула за межу бідності майже 80% населення. Тисячі людей вийшли на протести. Влада намагається придушити масові демонстрації з силою. За півтора місяці загинули понад 40 людей.